Добрий день. Мене звати Павло. Я ловець команди собаки Чорнобиля. Good day. My name is Pavlo Burkatsky. I am a catcher of the team Dogs of Chernobyl. How many times? Я працюю на проєкті з 2017 року. I'm working on the project from 2017. Would you come again? Приїдеш ще раз? Обов'язково я приїду. Коли проєкт попросить мене, я приїду обов'язково. Sure, і буду допомагати в отлові безпритульних тварин. І не тільки. Why does he come? Чому ти приїхав на проєкт? Тому що мене попросили наші американські друзі допомогти їм в отлові і стерилізації безпритульних тварин, які погибають на цій території. Because my American friends asking me to help with catching and spay neuter animals of Chernobyl. All right. Thank you. Thank you. Спасибо. Very much. Спасибо. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Буду рад допомогти.